Опади та різке зниження температури призвели до ускладнення руху та великої кількості аварій на українських дорогах. Напередодні ввечері неподалік Рівного зіткнулися одразу 8 автомобілів, деякі злетіли на узбіччя. Через ожеледицю почастішали аварії на Волині. Біля Володимира в ДТП постраждали 7 людей. Слизько і на шляхах півдня. На трасі Одеса-Миколаїв «Жигулі» занесло і відкинуло прямо у вантажівку. Загинули 2 людей. Через негоду втричі побільшало аварії у Запоріжжі. За день сталося майже 40. Неподалік обласного центру легковик теж врізався у фуру. Травмованих водія і пасажирку госпіталізували. У Карпатах ускладнений проїзд через перевали. На дорогах ожеледиця, у горах Хуртовина, лавинонебезпечно. Багато клопоту завдала негода і в столиці. Через снігопад Київ завмер в рекордних заторах загальною довжиною понад 500 кілометрів. Сталося десятка аварій. І хоча вночі місто прибирали 300 спецмашин, ситуацію це не врятувало. Вулиці швидко вкривалися ожеледицею. Відсьогодні у столиці заборонили в'їзд вантажівкам у годину пік. Через слизькі шляхи страждали пішоходи, травмувалися десятки людей. Двірники не встигали всюди прибирати сніг. Бути обережними варто й завтра. По всій країні прогнозують морози. Найсильніші в горах вночі до -23 та на Харківщині до -17. Потепліше тільки на вихідних.